Американське видання The New York Times отримало пуліцеровську премію за серію матеріалів про Росію. Журналісти розслідували, як Путін намагався поширити свій вплив за кордоном. Найпрестижнішу у медійному світі премію вручали традиційно у Колумбійському університеті в Нью-Йорку. Цьогорічними переможцями у головній номінації «За службу суспільству» стали американське видання The New York Daily News і «Пропабліка».